Добрий вечір. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. Пам'ять захисників Дебальцева вшанували сьогодні в Ужгороді. На честь загиблих воїнів відслужили панахиду. Судове засідання у справі колишнього голови Перечинської районної адміністрації Віктора Олефіра, яке мало відбутися сьогодні, відклали. Пам'ять захисників Дебальцева вшанували сьогодні в Ужгороді. Об 11 годині біля могил військових 128-ї бригади зібралися родичі та військовослужбовці. На честь загиблих воїнів відслужили панахиду. Більше розкаже Оксана Ушакова. Учасник боїв під Дебальцевим Олег Височан повістку отримав у свій день народження. Розповідає, протягом року служив у Станиці Луганській та біля Дебальцева. Сам вихід вже з Дебальцевського плацдарму, він розпочався в ніч з 17 на 18, і відбувалося воно там підрозділами, тобто одні підрозділи вони ще прикривали, вели бої, інші підрозділи починали виходити. Спереді йшла розвідка, вони виводили медиків з пораненими нашими. Потім йшли там інші підрозділи. Ну, за Мехбат, я служив тоді в механізованому батальйоні, можу сказати, що ми виходили одні з останніх, ми прикривали ще тоді відхід 128-ї бригади. Відбувалося воно з боями. Були місця, де сильно прострілювалися. Військовослужбовець Богдан потрапив у зону проведення бойових дій у вересні 2014 року. Прослужив до дня виводу військ під Дебальцевого. Каже, 17-18 лютого було багато обстрілів. Стабільно це до часу ночі були обстріли до 12, ну, в основному до часу ночі. Перерва там була в них на десь години три. Ну, тобто, ну, це не значить, що взагалі не стріляли, було періодично. Але що саме масовано, ну, тобто весь горизонт, все світилося, все горіло. Всюди стріляли важка артилерія, реактивні системи, урагани, запалювальні боєприпаси. Тобто там працювало все, що могло. Військовий 128-ї гірської штурмової бригади тернопільчанин Віталій Федрим приїхав у цей день до Ужгорода, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів. 17 лютого це був один з найтрагічніших днів розвідроти. При виконанні бойового завдання загинуло троє наших побратимів з Берегово, ваш земляк Шандор Товт. Сьогодні при виході ще один львів'янин Вітя Коренівський. Тобто ці два дні найтрагічніші для розвідроти 128-ї бригади. Майор Постолаків. Вихід українських військ з Дебальцева почався 18 лютого 2015 року. До цього часу, за версією Генштабу, утримуючи Дебальцевський плацдарм, українські війська зірвали плани бойовиків на масштабний наступ, який передбачав захоплення Артемівська, Краматорська і подальший рух у напрямку Харкова. З 15 січня до 18 лютого загинули 110 військовослужбовців, 270 були поранені, 7 взяли в полон та 18 зникли безвісти. Героїв Небесної Сотні вшанували сьогодні в Ужгороді. О 17 годині на площі Театральній зібрались закарпатські активісти Київського Євромайдану, студенти УЖНУ та містяни. Зі свічок вони виклали напис «Небесна Сотня», після чого запалили їх. Сьогодні ми зібралися саме із місією такою пам'ятною – це вшанувати полеглих побратимів, просто людей, які проявили цей подвиг саможертовності та любові до України на от, за її свободу, незалежність і гідність віддали найбільше, що можна віддати, це своє життя. Судове засідання у справі колишнього голови Перечинської районної адміністрації Віктора Олефіра, яке мало відбутися сьогодні, відклали. За словами судді Перечинського районного суду Вадима Чепурнова, причина перенесення засідання – неявка прокурора. Подробиці розкаже Мирослава Жабей. Прокурор, котрий не з'явився на засіданні, Олександр Андришин, каже, не встиг через ремонтні роботи на дорозі. Проводилися роботи по розчистці дороги від зваленого дерева, тому, відповідно, я зателефонував секретарю судді, повідомив, що на 10-15 хвилин запізнюється судове засідання. Ну, прибувши, я побачив, що судове засідання відклалося. Я прибув з запізненням, але з об'єктивних причин. За словами прокурора, разом з ним був і захисник сім'ї однієї з загиблих жінок – Ігор Семерак. Не вдалося встановити зв'язок із зали суду також із захисником родини другої загиблої в ДТП жінки. Він знаходиться в Миколаєві.
Адвокат обвинувачуваного Юрій Сегеді клопоче про відкладення засідання через заявку прокурора. Зв'язку з тим, що участь прокурора обов'язкова, і тому розгляд справи є неможливим, прошу вкласти на інший час. Колишній голова Перечинської райдержадміністрації Віктор Олефір каже, сторона обвинувачення навмисно затягує слідство. Я хочу ще раз зауважити, що затягування справи йде не з боку мене, виходить з боку потерпілих. Головуючий суддя Вадим Чепурно ухвалив відкласти засідання на іншу дату, яку визначать згодом. Відкласти розгляд справи у зв'язку з неявкою прокурора. Про факт неявки прокурора судового засідання повідомити прокурору Закарпатської області та начальника підтримання начальником відділу обласної прокуратури щодо підтримання державного обвинувачення в судах. Нагадаю, вночі 13 липня Віктор Олефір на своєму автомобілі скоїв наїзд на двох жінок. Одна з них померла в Перечинській лікарні тієї ж ночі, інша – наступного дня в Закарпатській обласній лікарні. Доведено, що Віктор Олефір був у стані алкогольного сп'яніння. 1 лютого цього року обвинувачуваному Олефіру продовжили запобіжний захід – тримання під вартою до 1 квітня. Зараз розслідування на етапі допиту свідків. Віктор Олефіру загрожує ув'язнення від 5 до 10 років. Кандидат у президенти України Андрій Садовий сьогодні приїхав на Закарпаття. Деталі у сюжеті. О 10-й годині Андрій Садовий зустрічається у ресторані Ужгорода з журналістами. Про мету візиту каже так. Я сьогодні приїхав як кандидат на посаду президента і мені цікаво поспілкуватися з мешканцями Ужгорода, Мукачева. Андрій Садовий розповідає, що нового запропонує виборцям. Перш за все, робочі місця, підйом економіки нашої країни, якісне сполучення, щоб ми між собою всі комунікували, об'єднати країну. І це дасть нам велику потугу, велику економічну силу, щоб мати більше грошей на освіту, медицину, культуру і більше грошей на оборону, щоб ми мали сильну армію. Він говорить і торкається, будемо казати, загальних всіх питань, які є проблемними у нас в області. Навіть ті, які виходять за межі повноважень, власне кажучи, президента, як головнокомандуючого, він торкається більше тих повноважень, які безпосередньо повинен вирішувати Кабінет міністрів України. Це і питання інфраструктури, питання промисловості, питання економічного характеру. Зустріч із журналістами тривала близько 45 хвилин. Згодом Андрій Садовий поспілкувався з виборцями на площі Театральній. В інтернеті, в соцмережах я дізнався. З інтернету. З фейсбука. І сьогодні нам нагадали, щоб не забули. Прийшли, просто пустуємо. Я маю друга в Мукачеві, котрий очолює осередок, котрий за Садового. Ну, він мені позвонив. На площі Театральній Андрій Садовий пригощав присутніх какао. Згідно з статтею 64 закону України про вибори президента України, забороняється проводити агітацію, яка супроводжується наданням там певних товарів, певних послуг, інших матеріальних цінностей. Тобто в законі йдеться про те, що якщо йде агітація і такі речі фіксуються, це має ознаки підкупу. Щодо конкретного кейсу, ми будемо його, звичайно, вивчати. Наші спостерігачі були на місці, теж це фіксували. Зустріч з виборцями на площі Театральній тривала півгодини. За словами довіреної особи, кандидата Івана Росади, участь взяли 100 людей. Як зазначає речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Мандзулич-Іванова, кількість учасників близько 20. Далі Андрій Садовий відвідав швейну фабрику «Парада», де поспілкувався із її працівниками. Опісля поїхав на вшанування пам'яті загиблих у Дебальцеві. Також Андрій Садовий зустрівся з виборцями у Мукачеві. Андрій Садовий народився 1968 року у Львові. Має три вищі освіти – інженерну, економічну та управлінську. Лідер партії «Об'єднання «Самопоміч». Центральна виборча комісія зареєструвала Андрія Садового кандидатом у президенти 8 січня цього року. Виборча програма має 12 складових. Андрія Садового тричі обирали міським головою Львова – 2006, 2010 та 2015. Він – чинний міський голова Львова. Був членом партії «Наша Україна». У президентських виборах бере участь вперше. Загалом ЦВК зареєструвала 44 кандидати на посаду президента України. Вибори відбудуться 31 березня.
6 пакунків сигарет покинули контрабандисти на кордоні з Румунією. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Під час патрулювання території прикордонний наряд відділу ділове помітив групу осіб з пакунками, які швидко рухались у бік кордону. Правоохоронці почали переслідування і здійснили кілька попереджувальних пострілів. Невідомі покидали ящики за 200 метрів до українсько-румунського кордону та втекли. 317 кілограмів одягу намагався ввести в Україну чоловік, який прямував з Угорщини. Його машину зупинили у пункті пропуску Тиса 17 лютого. За словами речниці Державної фіскальної служби на Закарпатті Алли Дацюк, одяг знайшли під час поглибленого огляду автомобіля. Він знаходився у схованці у стелі. Транспортні засоби було виведено з загального потоку для проведення поглибленого митного огляду. Були виявлені приховані від митного контролю товари. Іноземного виробництва був одяг, там були блузи жіночі, штани в асортименті різних торгових марок, був складений протокол про порушення митних правил, одяг та автомобіль вилучено. Туристку з Дніпра, яка заблукала у Карпатах, рятувальники розшукали 17 лютого. Її знайшли в урочищі поблизу села Березняки Свалявського району. Про це розповіла речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. Інформацію про те, що жінка не виходить на зв'язок, рятувальники отримали 16 лютого близько 10 години вечора від друга туристки. За словами Наталії Батир, мешканку Дніпра шукали 37 рятувальників, місцеві мешканці, лісівники та поліцейські. Під час пошуків використовували вертоліт Мі-8. Знайшли жінку у будиночку лісівників. Від допомоги медиків вона відмовилася. Переохолоджень та обморожень вона не зазнала. За її словами, вона вийшла прогулятись, дійшла до гори Великий Верх. Звідти вона вже у умовах темряви, поганої видимості, втратила орієнтири, заблукала. В подальшому знайшла найближчу річку чи потічок і йшла біля нього, знайшла будиночок лісників, ну а там вже її знайшла одна з пошукових рятувальних груп. На цьогодні у нас все. До зустрічі.